Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Сьогодні у нас в гостях відомий не лише в Україні ром, людина, яка живе музикою. А тож зустрічаєте Петро Чорний, заслужений артист України. Дуже дякуємо, що ви з нами, що ви приїхали, знайшли таку можливість, адже 1 лютого у вас буде благодійний концерт на підтримку підрозділу «Схід» міста Дніпро у Дніпровському будинку мистецтва. Тож розкажіть, будь ласка, про цей захід і ви часто, весь час майже, берете участь у благодійних заходах. Яка ваша позиція? От як ви їх підтримуєте? Прийміть щирі вітання жителі Дніпра та й гості. Я сам радію, коли є можливість з людьми поговорити. Тому з початку війни, ви знаєте, те, що 1 лютого, це завжди з початку війни я почав як волонтер, тому що, знаєте, коли ця біда прийшла, десь я розгубився, як всі люди, тому що гаси так почали, коли навіть ще деякі люди в тилу вносять цей розкол, а це в тилу теж і ворог. Тому всі стали на одне плече, як ви пам'ятаєте, в Києві. Я теж пішов як людина, тому що думав, що робити. Пішов до Тереала, коли мене побачили, знаєте, за 30 років, що я державний співак, 30 років я вже на сцені. Подивились, кажу, Петро, слухай, є люди, які можуть зробити саме для хлопців, де моральна складова, сердечна складова, і ця підтримка потрібна. А почав я їсти з 15-го року. Попасна, Волноваха, є нагороди, і знаєте, це як відобразилось. І зараз саме 1 лютого ми даємо тут концерт в Дніпрі. Але знаєте, зараз нема таких от концертів, розумієте? Це зустріч, зустріч. Навіть коли я приїжджаю до хлопців, мені дають там на авто навіть номера спеціальні, тому що їдемо в таку лазейку, де навіть приїжджаєш у ліс, і так, а хлопці із землі виходять. От такі потужні. Так, це ж, по-перше, що небезпечно, так? Ви знаєте, коли я їхав перший раз на таку гарячу точку, це напрямок Харківський під Ізюмом, я навіть їхав і не знаю, що їм говорити. От ми всі люди, розумієте, і що би я не говорив, а зараз кожен артист допомагає, тому що фронт культури працює. Коли я перший раз їхав, як людина, ну що їм скажу? Ну що, коли люди віддають життя своє? Віддають життя, тут бачу те, там тот проварвалося, там, розумієте? А тут приїхав ром, і коли я побачив на моїх очах атлантів цих, я просто від серця почав говорити, тому що раніше в підручниках я тільки героїв бачив. А я, знаєте, коли вчився в школі Лисенка при Київській консерваторії для дурьомних дітей, то я вчився в інтернаті 11 років, тому що матір була потужна артистка, Ляля Чорна, бабушка Ляля Чорна. І цей інтернат якось, знаєте, коли я попав, то це так, як згадала кожною клітиною, це братство, дійсно правда. На вас це вплинуло, так, ось виховання дуже саме в такому закладі? Да. Тому що, можливо, якби все склалося інакше, і мама не віддала вас до інтернату, можливо, ви були б іншим зовсім? Як ви знаєте, думаєте? Я бачив, от коли ми працювали в Чернігові, це 92-га бригада. І іноді я приїжджаю, наприклад, хлопців відправляють, і я з ними не тільки співаю, а розмовляю. Мені задзвонив там лікар головний, каже, Петро, у нас тяжола палата, а ми чули, як ти зайди. І ви знаєте, зайшов, лежить хлопець такий красавий, красивий. Ну, знаєте, от як... Ну, красень, це Западна Україна, мабуть, а він лежить пол туловища. І він ні родителі, нікого не впускає, нічого. Ти заходиш. У вас вийшла пісня «Війна», ось, і я послухала, мені здалося, що вона зовсім не така, як ті всі інші, які були до того написані. Все ж, ви зараз і продовжуєте писати в такому стилі? Я спілкуюся, і Бог дає мені професійних людей. Звичайно, я і сам пишу, але коли пісня торкає мене, то я не цураюся, беру
цю пісню, домовляємося. Багато людей пишуть таку коротку фразу. Він для людей. І я це відчуваю. Зіграєте, може, щось? Ви ж гітару з собою принесли. Так, ні кнут. Знаєте, Юлічка, в мене є пісня. «Атаман», саме для хлопців. І саме цю пісню я грав в палаті, що розказував. А зайти не мог. Ну, звісно, там повний мат колись. Але я йому сказав так, слухай, брате, я сам Ром. І для мене, я не знаю, буде ще можливість просто обняти тебе як героя. Тому що, знаєш, я вчився, діти герої тільки там. А так от не бачу. Говорю, в мене гітара. Да, так і сказав. Ну, така пауза. Заходь. Справді. То, є пісня «Атаман», тому для вас. Стоїть атаман на кручі, згори поглядає, на червоне боке сонце хмара наступає. Заятріли оселеці, уберуться коні, ви козаки, козаченьки, рідний край бороні. Заятріли оселеці, уберуться коні, ви козаки, козаченьки, рідний край бороні. Як позве лиха година, стоголосим дзвоном, остра шабля допоможе вийти з полону. Бо козак в воді не тоне, вогні не згорає, а як рідну пісню чує, серце завмирає. Ти не кряч, ворони чорний, тихою журбою полети до дівчинонки дрібною сльозою. Запалив атаман люльку, поки то невдача, може плакати горілка, та й козак не плаче. Запалив атаман люльку, поки то невдача, може плакати горілка, та й козак не плаче. Браво. Такий важкий час. Мені здається, що от якраз артист, він має можливість доносити саме те, що потрібно, аж до серця діставати. А ви відповіли на це питання, тому що справжній артист, він не думає штампами, не говорить. А зірок дуже багато, артистів мало, розумієте. А коли ти з дитинства на сцені, ти припитаний. От, наприклад, за цей рік у мене було 196 заходів. 196, розумієте? І це не те, що як раніше по райдеру, там все було. Навіть таке, що на вулиці, де і кошки, і собаки, і на передовій, і там, і Дом культури. Та ж ромська пісня всесвітня, «Далю-даля», я її зробив українською. Як? Що там? Все життя я вільний був, стану, ну таку пісню. А так, давайте, так можна. «Далю-далю-даля, гра-далю-далю-даля, гра-далю-далю-даля, гра-далю-далю-там». Все життя я вільним був, з табором я мандрував, розважався, кони крав, і гуляв, і танцював. О, єдинен, розумієте, я кров з України. Так, так. І коли люди кажуть, там, про що переродився, включило серце. Ви включило все перевели серце на українську? Ні, не все, є речі, пісні, які неможливо перевести. Ну, неможливо, тому що, наприклад, «Біла сирень», де дуже багато мене запросили до війни, і я стільки пар уже об'єднав. Тільки з одної пісні. «Біла сирень». От як? Ну, білий бузок.
Ну, вже зовсім не є, те, звичайно. А ви на українську добре вже перейшли, так? Українською говорите? Чи вам треба перекладати? Ні, я тричі роблю переклад завжди. Але я вчився в такій школі, що я писав українською мовою твори. Гнеїда Котляревська, моя батьківщина, руки матері. Це була державна тема. І коли мені кажуть, там, от ви знаєте, як я переродився. У мене все було українською мовою. Але був такий час, що, наприклад, для мене ліпше було передати десь якісь романси. Наприклад, я не знаю ні єдиного ромського романсу українською мовою. Романси все одно російською. Ну, «Очі чорні», наприклад. Всесвітній романс «Очі чорні». І ніхто не знає, що його написав Євген Гербінко, український письменник. Розумієте, так. Коли люди кажуть, але я тричі роблю переклад, кстати, всім ромам. Дніпра, та він бахтали, зорили, теракила мандевил китане. Тодил дивил, бах, зор, состепен. І дай Боже, почався 24-й рік, рік надії, сподівань. І знаєте, коли ми згуртовані, разом, не скорені, і якісь там дебелі люди не вносять, тому що навіть здорову собаку може закусати блоха, то наш ворог і не може зробити нічого. Ну, для вас все ж батьківщина Україна. Ну, ви тут завжди жили. І де ви, як взагалі ви себе? Де ви краще, найкраще відчуваєте? Я вираз, як і багато людей, на демократичному централізмі, руководящий принцип організаційного строєння. Але школа, де я вчився, зовсім була україноязична. Фізика, геометрія, гармонія, сольфа – все було українською, розумієте? І народився я в Тульській області, Щокінський район, Ясна Поляна. Але люди іноді такі дебели, що кажуть, ви з Росії? Тобто, як можна так говорити, якщо в Черкаси я попав, мені було всього лише півтора годика. Шалене місто, тому що матір працювала в театрі «Румен», а потім Раїса Кірченка запропонувала їй, каже, чорна, що ти? Ну що ти, де ти там розкішиш? Общага. Давай переходь в нашу філармонію Черкаська. Це Черкаські горди, Пашкевич, композитор, Сім'єнка, царство Боже всім, звісно. І зразу дали квартиру в Черкасах, а вона, як подивилася, що абрикоси на асфальті валяються. Залишилась. Здурій, ну а як, а що таке було? Щокіна, всі в Москву їхали скупатися за їдою, спички і консерви. А тут приїжджаєш в Дніпро широкий такий, Черкаси, ви ж розумієте, там же острова, Казбек, ті риби, по 100, соми по 100 з чим-то кілограм. Ну ви розумієте, це чудо. І дали квартиру, тому Черкаси для мене дуже рідне місто. Ну потім ви ж до Києва переїхали. А потім, так, да, я виріс там, а потім вже бачили, що, тому що на гастролях, я ж з дитинства, з матір'ю, я об'їздив, якось так життя. І для мене це не є праця. Розумієте? Наприклад, якщо я вдома сижу, я хворію. Так мене, ви відпочиваєте, ну, на концертах, так? Да. Заряджаєтесь? Я вже не можу, це з дитинства в мене. За кулісами пригав, все. І коли побачили, як я там беру стульчики паличками, там, ковбашу, кажуть, слухай, в тебе син такий талановитий. Є школа Лисенка при Київській консерваторії імені Миколи Витальовича Лисенка. А як вам без батьків оце там доводилося бути? Дуже тяжко. Перші роки, а тим паче цей шлейф ромський, коли знаєш, що там хтось зробить. Скажуть, так, неможливо, так, так, так. Да, зараз ідеш і пишеш докладну. А ти що в себе в таборі, що ти робиш? Циган, а ну іди сюди, там, циган. Але я все на гумор це перераховував. Тому що може, я знав, це вас виховало, знаєте? І ви стали ще сильнішим? Може бути? Не знаю, але може і так. От я згадував, але спочатку, в перші класи, у мене був список, кого я заріжу, коли ви виросту. Ну, ви там витримали. Знаєте, 10 років чи скільки це? 11. 11? Потім ще далі вчився. А мама, як мама, сумувала за вами? Мама так? Дуже рано і пішла на небеса. Не те, що сумувала, а зараз я сам батько. У мене ж син закінчив теж Лисенка, потім Глієра на джазовий вокал. Тому що коли вчився в Лисенка, це ж класична школа, а мені до подоби, що по своєму рангу він взяв на ференцеліста лауреат першої премії. Коли я вчився в Лисенка, і ті, хто знає
на Шамрила 4, это в Києві, то там наліво йдеш музиканти, а направо хореографічні. А я коли з дитинства, для мене я ж дивився ці танці і собі там щось колупав. А потім вийшов на такий рівень, що в Цюріхі по степу записав диск. Притом з такими світилими циганського іскусства, як Олександр Колпаков, який з Мадонною працював. Так. Да, оце, от це лей-лей-лей-лей. А зараз як? Ви танцюєте щось на своїх концертах? Ну як, ну, пам'ять є, ну звичайно, і в ногах-то є, це там, звісно. Це ж на все життя. Да, я, це неможливо забути. Ну, тому що, знаєте, так було, от, наприклад, я їжджу з матір'ю, мене селять, наприклад, з басистом в номері, а він що, бере комбік і собі там... Знаєте, і я дивлюсь, раз уже на бас-гітарі я граю, потім раз гітара, на барабанах я з трьох лет. У мене навіть був випадок, да, що я ж ну, не знав, я навіть матір говорив, слухай, ну навіщо я столько вчився? А звичайно, я плакав. Інтернат є інтернат, розумієте? Але дала таку школу, тому що це не є інтернат, де всі. Мені мама слала такі переводи, що вихователька дзвонила, каже, Аліна Філіпівна, ви розумієте, у нас зарплатні такі, немає, як він получає. Він мене один, і він, я, ну там, ну зараз у мене плата 150 рублів. А гроші куди витрачали? Ну, мене забирали їх. Вам не давали гроші? Так, да, я отримала зразу вихователька. І, да. Назад мамі відправляли? Ні, потім мама приїжджала, вона віддавала. Ну, я думаю, це правильно. Тобто ви виховались у суворих таких умовах і... Ну, суворих, ну як це... Не правильно, не розбалували вас. Це дисципліновано, наприклад, рушник, якщо в тебе... Я, але я і там викручувався. Я знав, наприклад, прийде хтось новенький, от як скрипальний. Був такий слух, а мої зошити, наприклад, показували. Тому що, знаєте, якщо... Піонер, то я председатель, якщо комсор. А ви добре вчились? А у мене виходу було немає. Моя матір віддала в ту школу, тому що її подруги, Мян Царова, Людмила Марківна Гурченка, Кириченко, вони завжди були грамотні. І знаєте, десь вона принижування теж чула. Так, коли вона співала, Брежнєв садився на коліна і цілував подол. Это про, ну я ж пам'ятаю, это люди пам'ятають. Вона була артистка з красною строкою. Що це красна строка? Червона строка. Це обслуговування ЦК КПСС. Так, може наостанок зіграєте щось? Як представник тракторних із, і знаєте, ця пісня, це відповідь людям, які кажуть, схаменіться, ви тут да не пригаємо ми, а робимо те, що кожен має робити. Розумієте? І коли дійсно хлопці пишуть і кажуть, ой, а давайте нам Петра. Ця пісня, коли зібрали, кажуть, що ви тут розпустили, треба таку потужну пісню, щоб виривала з корнем, щоб над землею люди... І слава Господу, да, коли Сашко Пономарьов, Зідьо, мені навіть навіть вже командири, стільки гільз, 122-й калібр, ну, ви розумієте, да? І там написано, генеральному головнокомандуючому тракторних військ. І ця пісня виривалася, як підтримала дух, от справжній дух. А ви знаєте, пісня – це є таїнство. Тому що от нас вчили по гармонії Хвостенка. Є дві речі – математика, арифметика і звук. Більш нема. Все математика і звук. І коли, наприклад, да, там, секунда – це такий інтервал. Ти зразу раз і тривога. А якщо ти на це слово поставиш «любов, любов», яка любов? Ти навіть не відчуєш, що це кохання. А завжди говорили «секс» та «ілі терція вверх». Ну, це не то, що там, це все напрямую. «Моя любов, самотній птах». І зразу бух і взяв. А якщо б «любов, любов, любов», яка любов? І от я там щось написав і кажу, ви знаєте, після вашої лекції справді, от я... Вчора вночі я подивився на зірки, я то, все, він так дивиться, дивиться. О, Петрику, молодець. О, Ром,
О, циган, молодець. А коли ти казав, не написав? Вчора вночі. Ага. Любое воровство, синок, происходит ночью. Тому пісня, яку ви добре знаєте, яка вже залетіла в кожне місто, в кожну хату. Як представник тракторних військ, не буду співати, а свій. Ще про тракторні війська маю розказати, бо все, що десь недобре стоїть, хай буде у Юлі і у всіх людей. Біля хати горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, і ще спалахує руський корабель. Іди, гей-гей! Слава Україні! Героям слава і матерям слава, які теж мужні. І ми в тилу завдяки хлопцям стали мужні, згуртовані і не скорені. І дай Боже всім людям, якщо ми самі собі не допоможемо, нічого не буде. Дай Боже всім сили і нескореність, а там Бог все бачить. Петро Чорний, заслужений артист України, сьогодні був у нас. Дякуємо вам дуже. З любов'ю. Зустрінемось. Дай Боже.